Сідають мохи до весні, серед поля наче жар горять. Солові співають жалібні пісні, де солдати міцними не сплять. Мохи червоні знов розсвітають, пам'яті дію бережуть. І до вогню, що серця зріває, їхні онуки йдуть. Мохи червоні знов розсвітають, пам'яті дію бережуть. І до вогню, що серця зріває, їхні онуки йдуть. Так давно багато літ назад, молодий
Перетвориться на зібрання добрих друзів. Про війну
забути втомлена наша планета. І останню гармату здадуть у всесвітній музей. А потім, через довгі-довгі терміни, постане нова юність, сильна, струнка, і навіть вчити на самому звичайному уроці не зможе пояснити, що таке саме слово «війна». Як набридли війни на світі! Гинуть солдати і малі діти! Стогне земля, коли рвуться снаряди! Матері плачуть, і плачуть комбати! Хочеться крикнуть: люди, постійте! Війну припиніть! Живіть гідно! Гине планета, і гине.
розкажуть книги, фільми днів сумних, і зринуть спогади усіх, хто є серед живих, застигнуть сльози слави й болю у очах. Війна прокручує сюжет двобою в їхніх снах, за цей безсмертний подвиг їм завдячує народ. І що подякувати, тут замало нагород. Ви перемогли і право на життя у мирі надали. Життя вірвалась без пояснень зайвих слів, молитва матерів не врятувала всіх синів. Слова застигли у нечитаних листах, їх справжню суть було війною стерто в прах. За цей безсмертний подвиг їм завдячує народ. І що подякувати, тут замало нагород. Ви перемогли і право на життя у мирі надали. А зима на
Повертайся живий, повертайся благаю, повертайся живий, благаю. Живеш любий, як серце дишить, я стою на колінах, благаю, повертайся живий, повертайся живий, повертайся живий, повертайся живий. Ми вітаємо всіх із завершенням нашої пісенної програми. Дякуємо всім небайдужим до нашої славної історії. Дякуємо керівникам, що підготували юних виконавців, солістам, музикантам, всім учасникам нашої програми. А зараз я попрошу всіх учасників, вокалістів, солістів та керівників колективів піднятися на сцену для проведення церемонії нагородження. Управління культури, молоді та спорту за участь у фестивалі військово-патріотичної пісні «Пісні обпалені війною» вручається народному аматорському хору «Червона калина» імені Володимира Денисенка. Запрошуємо керівника Вікторію Савченко. Подяка управління культури, молоді та спорту висловлюється Вірич Оксані. Дякуємо, що приймаєте участь в наших заходах. Ми запрошуємо отримати подяку Панкевич Марину. Керівника, можливо, ми також запрошуємо. Будь ласка, Ольга Дмитрівна. Вибачте, будь ласка, Василівна. Ви сьогодні представили дуже багато талановитих номерів. Ми давайте подякуємо керівнику. Ми вам дякуємо за вашу професійність, за ваш талант. На сцену запрошується для вручення і отримання нагороди Семенець Анастасія. Також отримує керівник. Ми запрошуємо отримати подяку зразковий вокальний ансамбль «Веселочка». Я думаю, ми вручимо зараз, привітаємо і середню, і старшу вікову категорію. Вони в нас були представлені. І, дівчата, будь ласка, отримуйте подарунки та подяку за участь. По кількості подарунків, я думаю, ви там домовитесь. Подяку отримує Тунашенська Дар'я. Та, звичайно, солодкий подарунок. Дякуємо за участь. Подяка вручається Пружинській Марії. Одній з наймолодших учасниць нашої програми. Ми дякуємо за участь і вітаємо вас. Подяку отримує вокальний колектив «Мрія». Керівник Ольга Дзюбіна. Подяку отримує Корнієнко Надія. Надія Корнієнко. Оля Васильівна, будь ласка, передайте всі подарунки. Дякую. Подяку отримує Боярко Михайло.
подяку отримує Остапенко Ірина. Подяка вручається Олянину Владиславу. Дякуємо за участь. Подяка вручається Бендику Юрію. Ми хочемо привітати дует. Я перепрошую, ми вітаємо дует. Наш експериментальний. І запрошуємо брати участь в наших заходах. Ми вітаємо Пекалюк Каріну. Будь ласка, подяка та солодкий подарунок. Подяка вручається дуету Мальви у складі Луцик Марини та Завалянської Ірини. Обов'язково передадуть. Подяка вручається Шакулі Алі. Отримати подяку Гребеннікова Віктора Борисовича, Віталія Бориспільського, який сьогодні дебютував на нашому заході. Будь ласка, отримайте подяку. Дякуємо вам. Подяку отримує Іржавський Валентин. Подяку отримує Пилипчук Єлизавета. Так, тримати і запрошуємо на наші міські заходи. Подяку отримує Макода Тетяна. Ми вітаємо дует у складі Вінтовкіної Ольги та Савченко Вікторії. Вручається Ользі Григор. Ми запрошуємо отримати подяку народного фольклорного ансамблю «Травневі роси», керівник Людмила Мірошниченко. Подяка вручається Себастьянові Станіславі. Ми вітаємо Підгурську Тетяну за авторську пісню. Подяку отримує зразку. Ми запрошуємо, вибачайте, будь ласка, ми запрошуємо отримати подяку творчу студію «Чабрець», керівник Наталія Тименко. Ми дякуємо всім учасникам. Нам дуже приємно, що з кожним роком кількість збільшується, професійність зростає. Будемо раді бачити вас на наших міських заходах. Дякуємо всім учасникам. Давайте гучними аплодисментами підтримуємо. Отож, п'ятий міський щорічний фестиваль військової патріотичної пісні оголошується завершеним. Всім дякуємо за увагу.